Робочих місць не вистачає, зарплати малі, у державній сфері часто виникає заборгованість, обмеженість перспектив. Така ситуація наразі на Воловеччині. Гірський район дотаційний та депресивний. Вважаємо, що так воно і є. Трошки є, лише мало платять. Тому що багато виїжджає людей. Якщо б нормально платили, то б залишалися працювати. На даний момент жодних перспектив. Тому що фактично роботи як такої немає, заводів, фабрик взагалі немає відсутні. Фактично. Для розвитку району потрібні інвестиції. Це розуміють і місцеві жителі, і чиновники. Поступили вже і конкретні пропозиції, які наразі представлені для роздумів місцевих жителів. Одна з них – розвивати вітрову енергетику. Мова йде про встановлення вітряків на боржавських полонинах у межах Воловеччини. А я не можу нічого сказати, бо я не знаю, чи воно добре, чи погано. То якісь вигоди, то може би хай би ставили, якщо воно не мішає, якщо воно нічого не шкодить. Починаючи ось із цієї гори Темнатик, що біля райцентру, інвестор пропонує розмістити 12-14 вітряків та дві трансформаторні підстанції вздовж Боржавського хребта загальною потужністю 120 мегаватт. Не будуємо жодним чином. Не маємо ще ніяких дозволів на будівництво. Зараз у нас іде стадія проєктування і стадія оцінки впливу на навколишнє середовище. Декларація є на сайті обласної адміністрації. Зараз науковці, ті, про що ми говорили останні півроку, власне, займаються оцінкою впливу. Я, як землевпорядник, зробив ці локації, вивчати, власне, конкретно на ці місцевості, як там у нас із кажанами, як там у нас із птахами, як там у нас із тваринами, з рослинами. Після цього вони нададуть висновки. Наголошую всім нашим активістам, які є заядлими противниками, що ми будемо не те, що дослухатися до них, а ми напряму будемо спиратися на висновки цих науковців. Якщо науковці дадуть добро на встановлення вітряків, наступний етап – громадські обговорення. Якщо буде позитивний висновок, нехай двигається, нехай розвивається. Буде негативний – однозначно, що ніхто на себе таку відповідальність брати не буде. І я ж сказав ще й тоді, і зараз кажу, все залежить від висновків впливу на довкілля. Позитивний – рухаємося. Друга інвестиційна пропозиція – вкласти гроші у розвиток сонячної енергетики. Наразі для розміщення сонячних панелей розглядаються гірські схили поблизу села Верхні Ворота. Я позитивна. Думаю, що буде для району економія якась, дешевше світло. І думаю, що це екологічно чисто. Так що я за. Я думаю, що позитив. Що далі менше будуть красти від нас гроші. А енергії слабо, і виключають, і то. А так, може, будемо мати свою життя, і дешевше. Багато хто підтримує. Є такі, що не підтримують. Кошти підуть в район. Якщо, наприклад, навіть у Верхніх Воротах поставлять на землі, яка взагалі зараз не використовується, то, думаю, це буде тільки плюс. Насправді, знайти необхідну площу для розміщення сонячної електростанції досить проблематично. Вибираємо можливі місця. Іде стадія лише можливих місць, де можна розраховувати на сонце, власне, так? Б не буде заважати людям, В можливість вироблену енергію злити кудись. Мало її виробити, розумієте, її ще треба транспортувати. Зустрічалися з головою, були присутні на виконкомі сільської ради. Які остаточні рішення? Ну, вони, відповідно, громада сказала їм свої бачення, вони розказали про своє бачення. Я думаю, що спільну точку зору вони знайдуть, і думаю, будуть це розвиватися далі. Тому що там мінімум от вони планували від 15 до 20 гектарів, а може і більше цих земель, які можна використати під сонячні батареї. Районна влада підтримує ініціативу інвесторів, адже аргументують, це сприятиме розвитку Воловеччини. Ну, треба ж їм якось виживати, за рахунок чого будуть виживати? Ну, перше, там, що буде дорога. Раз буде дорога, значить, відповідно, буде і мінятися інфраструктура. І отже, оті ж самі заготівлі, оці, де користуючий яфін, вже можна буде під'їхати, позбирати. Не треба буде брати в рюкзаку, носити взаду, вперед. От вже маємо плюси. Ну, робочих місць там буде не там від 38 до 42 робочі місця.
плата за оренду, ну і там і ще угода буде, десь близько щороку буде отримувати 1 200 000 300 000 євро у бюджет району. Чи вдасться реалізувати проекти та що це дасть жителям Воловеччини, покаже час.